Конкурс короткометражних фільмів, створених дітьми, частина програми Children Kino Fest. З понад сотні заявлених цьогоріч обрали 17 фіналістів у різних вікових категоріях. Зокрема, із Запорізької області це 13-річна Поліна Лавриненко з села Біленького та 14-річний Павло Мішин з міста Васильівки. Хлопець каже, ідея створення анімації з'явилася під час карантину, коли відвідувати театральний гурток було ніяк. Викладачка Лілія Ведмідь допомогла і за півроку байку «Бабка та Мураха» втілили у пластиліні. Було багато складнощів, тому що оборудування ніякого не було. Тобто знімали на телефон, брали не прожектор, а таку лампу брали. Знайшли старий фон такий лісу і почали робити ляльки, щоб робити анімацію. Зробили скелет з проволоки, такої міцної проволоки, потім фольгою, потім обклеїли ще цю фольгу пластиліном. Найскладніше було це анімувати, звичайно, цих мураху і бабку, тому що інколи вони падали просто. Ось він іде з дровами, дрова трошки, вагу його перевішують, і він падає назад або вперед. Поліна Лавриненко з Біленького разом із командою та наставницею Вікторією Коваль торік представляли короткометражку про Чорнобиль. Нині – привиди маєтку Міклашевського. Знімають та монтують усе діти. Їх у гуртку 12. Чому ми вибрали саме таку тему про Міклашевських? Тому що ми багато чули разів про цю сім'ю і якось нам захотілося знімати фільм на таку тему містично саме. Зйомки проходили більшу частину вночі і багато що відбувалося містичного. Наприклад, якісь шорохи були, світло у нас вимикалося саме по собі. Ми знімали у підвалі, там було дуже багато павутини, тому нам не потрібно було якісь ще декорації придумувати. Дуже складно було з костюмами, адже різний вік, і ми писали в громаду, щоб допомагали нам з цими костюмами. Деякі люди приносили деякі свої речі. На оцей конкурс Children Kino Fest подавали два фільми. А оцей фільм, який ми подали, «Привиди маєтку Міклашевського», він був відзнятий давно, ще у 2021 році. А новий ми відзняли якраз те, що стосувалося війни, про дітей, він називався «Незламний», про те, як група підлітків були в окупованій території, вони вирішили підняти український прапор, ну, щоб показати, що це наша Україна. От, але з двох роликів обрали саме «Привиди маєтку Міклашевського». Прийом продовжувався і після початку російського вторгнення в Україну, побільшало стрічок на тему війни. Наприклад, переможець минулорічного конкурсу, хлопчик з Ізюма, надіслав нам цього року також роботу, і вона вже присвячена війні Росії проти України. Children Kino Fest триватиме з 3 по 12 червня онлайн для глядачів із України та Польщі. Фільми-фіналісти конкурсу короткометражних фільмів, знятих дітьми, будуть доступні до перегляду в усьому світі. Наталя Чекулова, Олена Лисенко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.